словом, капуера пересічні українці познайомилися відносно нещодавно. Більшість після перегляду фільму «Тільки найсильніші» із Марком Дакаскасом. Мабуть, ви знаєте фільм був, це перший. Заінтригувало названня. Ми просто фільм бачили, то захотіли подивитися, як воно було на реалі. Мені просто розказували про те, що для маленьких дітей дуже добре займатися КПР. У мене маленький син, я планую, що якщо він захоче, щоб він займався. Появою капуери ми завдячуємо африканцям. У 16 столітті їх вивезли до Бразилії з широких просторів рідних Конго, Анголи, Мозамбіка тощо. Начепили кайдани і відправили на плантації. Волелюбним туземцям це не вельми сподобалося, і вони почали шукати порятунку від нахабних португальських колонізаторів. Таким порятунком і стало нове бойове мистецтво, найретельнішим чином замасковане під безневинний танець. Конспірація вимагала музичних інструментів і співів. Це атабак. Без нього берімбао, агого та інших музичних інструментів просто неможливо уявити собі справжню капуейра. До сьогоднішнього дня капуера встигла побувати способом захисту, зброєю бразильських кримінальних авторитетів, методом політичного тиску, фестивальним шоу і просто спортом. Перша академія капуери відкрилася в 1932 році в Сальвадорі. Сьогодні такі школи є і у нас. Одна з них зветься АШЕ. Техніка іменно нашої школи, школа АШЕ, дозволяє розвивати все в основі, все повністю, тобто весь... всю структуру, отдельно качаются ноги, руки. КПР, она гармонично развивает всего человека, она учит познавать мир, она учит познавать собственное тело, собственную душу. Капуэра вимагає високої гнучкості і пластичності, але почати тренування може будь-яка молода людина навіть без спортивної підготовки. Завдяки капуэрі людина навчиться всьому – розтяжці, акробатиці, ударам, пластиці. А негри, до речі, Чехова навряд чи читали. Основне річ, яка розвиває бойове іскусство в чоловіка, це стойкість, упорство, характер. Це мистецтво, воно багатогранне, розвиває усе, і ритм, гра на музикальних інструментах, і володіння своїм тілом. Усім шанувальникам брейку. Цей танок є нічим іншим, як далеким нащадком капоейри. Принаймні, нижня його частина. Силові рухи, стрибки, перевороти і вертушки. Він був на основі дуже багато капоеристичних рухів, які використовувалися в брейку. Одно друге доповнює, і елементи дуже взаємосв'язані. Незвичним поєднанням танцю і бою в свій час захоплювалися не лише бразильці. Якщо тобі подобається поєднання бою і танцю, тобі доведеться обирати між капоейрою та бойовим гопаком, який у 1997 році став українським національним видом спорту. Я не буду порівнювати, це совершенно різні національні приналежності. Але взагалі є спільна основа – це танець і боротьба.